Незвично, чесно кажучи, так якось. Ми ютубери! Ми ютубери. Дуже незвично. Дуже-дуже-дуже незвично. Що ж, привіт! Я Вася, це Соня, і ви на каналі SafriFam. Клас, ми не домовлялись! З першого разу вийшло! Ми нещодавно повернулись з, напевно, однієї з найгарніших поїздок в нашому житті. Взагалі, це була дуже амбіційна ідея реалізувати такий кліп в різних локаціях. І, чесно кажучи, я не до кінця вірила, що в нас це може вийти. Тим не менше, спойлер, у нас все вийшло, все дуже круто. За першу добу відео в Інстаграмі назбирало більше 100 тисяч переглядів. І для нас це дуже і дуже і дуже приємно. Ми подумали, чому б не реалізувати якусь короткометражку. Як це вийде, я не знаю. Ми ніколи не працювали з мікрофонами, світлом, з камерою, тим паче в такому режимі, вдома. Але треба вчитись, треба пробувати щось нове, дивувати себе в першу чергу, ну і вас, чому б і ні. Перший день. Ми вирішили виїхати о 5 годині ранку, тому що ми хотіли з Чернівців за один день доїхати до Миколаєва. Ми не розраховували ні на що, та все ж поставили собі одну точку в Миколаївській області. Це був Актовський каньйон. І біля Актовського каньйону нереально гарне інстаграмне місце. Такі собі білі скелі. Тож ми подумали, що перед тим, як заночувати в Миколаєві, ми зупинимось там і відзнімемо першу локацію. Доїхали ми до Актовського каньйону. Доволі цікаве місце, прикольне. Що вам сказати? До білих скель ми не змогли добратись. І що ми робимо? Ми не можемо тут проїхати. І йти доволі далеко. Вертатись? Повертаємось, спробуємо з іншого боку, але там все одно треба пішком йти. Угу. Я не знаю куди. Google карта показувала нам напряму йти вниз через каньйон. Що? Йдіть туди, вам вниз. От нам треба, от там, де ті білі скелі. Хтось дуже недовольний, готується до зйомки. Бо плакали мої білі скелі. Поплакала і знов хоп, льоп-льоп, льоп-льоп, і пішли далі. Давай. Ти там буде бачити, ти то з дрона все одно знімаєш, що ти там мажешся вже чимось. Ну, щоб було з дрона, видно мої брови. Я згадую просто свої емоції, наскільки я була розчарована. Просто максимально розчарована взагалі в усьому. Було надзвичайно важко хоч якось робити ті рухи. І я розуміла, що я навіть 50% не можу видати в своєму танці через те, що просто не можу рухатись на тій поверхні. І в той момент у мене просто почалась паніка, що я не можу там взагалі танцювати те, що я поставила. І розуміння того, що вже на першій же локації стільки проблем, і стільки всього пішло не так, це важко. Важко вирішити продовжувати. Але тим не менше, ми подумали, що якщо нічого і не знімемо, ну окей, відпочинемо. З такими думками ми приїхали в Миколаїв і лягли спати. На наступний день ми поїхали на другу локацію, Станіславські гори. Під'їжджаючи тільки до цього місця, емоції вже переповнювали, хороші емоції, тому що ми почали бачити ще з автівки море. Сам вид моря просто перехопив наш подих. Ніби заспокоїв трішки Соню. Так. Вона отримала багато так. Позитивних емоцій, вона вже розкріпостилась, вона вже щаслива. А ще після того, як ми вийшли, і вона побачила, що там можна танцювати, і що там набагато краща поверхня, ніж було до цього, і вона зможе все ж таки реалізувати все, що задумала. В неї відлягло від душі, і це хороша емоція для старту дня. Це просто треба побачити, ребят, це просто треба побачити. Наш головний режисер-оператор, що ви хочете сказати, режисер, наголоднюється. Що я хочу сказати? Що ти
вітряно. Ну, але вітряно це прикольно, це вже спецефекти, нам не треба. Так, нам дуже-дуже повезло, що ми приїхали доволі рано. І не було фактично людей, коли ми туди приїхали. Ми десь приїхали, я думаю, в 11 годині. І почали знімати. Режисер, як у вас справи? Супер. Дочекались хмарок. Зараз буде все ідеально. Звичайно, хотілося б зняти це все на заході сонця, але ми розуміємо, що на заході сонця тут буде нереально велика кількість людей. А ми хочемо все ж таки, щоб все було гарно і поменше людей, які мене бісять. А мене бісять майже всі люди, тому якось так. Вася готує сцену. Відповідь знайде той. Той, хто шукає, ми там біжаємо знімати. І от уже в процесі, коли ми майже-майже закінчували, почали машини приїжджати, цілі якісь групи величезні з автобусами. І до кінця нашої зйомки там просто вже було стільки людей. Відзняли ми Станіслав, отримали багато позитивних емоцій. І перед нами стала дилема. Тому що наступною локацією в нас було зазначені Олешківські піски. І от ми стоїмо перед вибором. Їхати нам десь ночувати, чи все ж другу половину дня присвятити зйомках в Олешківських пісках і вже після десь ночувати? Ми вибрали той варіант, що важчий. Ми вибрали Олешківські піски. Поїхали туди. І це просто було... Це, напевно, одне з моїх улюблених місць. Мені так сильно сподобалось, що скрізь просто пісок. Заходимо на Олешківські піски. Ага. Як перші враження від нашої пустелі? Ніби велика пісочниця. О, щось є таке. Всі приїхали на піски знімати. Чуємо тут уже декілька дронів, декілька людей виходили з камерами. В костюмах там є. В костюмах. Танець, пожалуйста. Так я максимально розслабилась нарешті в цьому місці. Ми такі зйомки були прям приємні. Це те, що принесло нам ще більше віри в себе і в свої сили. І це за один день. І це, звичайно, було дуже круто. Наборсилась Соня до схочу. Накотилась з дюн. Подурачилась. Робила все, що завгодно. Кидала пісок скрізь. Зі словами «Дивіться, він до мене навіть не ліпиться». У мене навіть в зубах пісок. Ну, нічого, я надіюся, що кадри того, як я хочу, з того вартували. Це було дуже круто, ми знімали до самого заходу сонця. І тепер просто уявіть, довкола нас майже тиша, пісок і червоні проміння з заходу сонця. Це було нереально атмосферно. Це було просто щось таке, що неможливо описати ні словами, ні відео, нічим. Якесь таке відчуття одночасно спокою, захоплення тим, що навколо тебе. Це було просто нереально круто. Поки ми не зрозуміли, що нам потрібно десь ночувати. Попробуй за тобою угнати, слухай, ти собі танцюєш, а мені цими гортопами треба з тим стабілізатором отак от бігти. Я навіть не бачу, куди я ступаю, розумієш? Я просто дивлюсь в екран. Ні, все круто, правда. Круто. Все, збираємось. Йдемо шукати, де нам заночувати. Можливо, ми просто від'їдемо пару метрів звідси, покладемо кемп,
розтягнемо намет і будемо спати. Ми швиденько зібрали техніку, сіли в автівку, від'їхали дуже і дуже недалеко від семихолешківських пісків. З останнім промінням вигляділи рівне місце для того, щоб покласти намет, і залишились ночувати там. Хто ночував в наметі, прекрасно розуміє, що це не завжди так комфортно, як в своєму зручному ліжечку. Тож так-сяк виспались. Ми зранку прокинулись, і тут в світлі дня я помічаю, що пісок просто скрізь. Він по всьому спальнику, по всьому намету, в волосі, в одязі, абсолютно скрізь. Я навіть не уявляю, як воно туди дістався, той пісок, в усі ті місця. Я уявляю, я навіть бачив, як. Так-сяк витерлись, поснідали і поїхали з Олешківських пісків до Генічиська. Півдня ми були в дорозі, нічого цікавого, дорога прекрасна. Кілометри, і у нас другий сніданок. Вау! Він такий стиглий. Доїхали ми в Генічиськ, поселились і поїхали на наші омріяні Рожеві озера. Скажем так, це місце, це той топ локацій, які от воно було в мене на першому місці. Я на нього дуже сподівалась, бачила настільки круті фото, відео, що просто не вірила, що в Україні є таке місце. Приїжджаємо, і просто це було розчарування століття, напевно. Хто тут засмутився? Чи ти засмутилась? О, ти не знаєш, ти засмутилась. Я просто зла і недовольна. Чому ти? Рожеві озера не рожеві, немає сонця, уже я відчуваю, як капає дощ, зато я з двома платтями іду. Вітаю, Сіль! Все, ми побачили все. Ми можемо повертати. Багато людей не думає про те, що десь трішечки далі є щось гарне. Вони приїхали, залишили автівку і швиденько, Рожеві озера, хоча їх там і близько не було, тобто там, можливо, десь якась сіль, дуже багато багнюки, лікувальної, від якої ви одразу ж стаєте років на 20 молодше. Тож, весь цей, пробачте, табун борсався в багнюці. І тепер приїжджають люди, які очікували рожевих озер. І зустрічають це. Соня просто нереально розчарувалась. Ніякого настрою щось знімати не було. Притому вона в руці тягнула два плаття. Одне для основного проєкту, і одне, це ж Рожеві озера, і вона дуже хотіла в рожевому платтячку зробити фото-відео на рожевих озерах. Не просто рожеве платтячко. Це рожеве платтячко, як у балеріни. Ви розумієте, наскільки я продумала цей момент, що вона мені дійсно потрібна, бо я буду на рожевих озерах, значить мені потрібна з собою пачка, щоб вона їхала зі мною всю дорогу. Мені прийшлось просто заспокоювати Соню, говорячи, що давай пройдемо далі, і тоді буде все окей. Хоча я, чесно кажучи, і сам не дуже в це вірив, але я впевнено казав, що ми пройдемо далі, і буде далі все окей. Я видихнув, коли так сталося. Не даремно йдемо, бо вже починає виглядати десь рожевий колір, вже ми починаємо його бачити. І плюс ми відійшли буквально метрів 500, і тут вже немає нікого, хоча до цього було просто, не знаю, ну дуже багато людей. Ніби саме більше, чи так здається? Тривало це не так довго, тому що в якийсь момент просто надходять хмари і починає капати дощ. Ми, як завжди, на Рожевому озері почався дощ, коли ми приїхали. Але сподіваємось, що він пройде. Хоча насправді виглядає дуже гарно. І, звичайно, це новий привід трішки розчаруватись, бо все прекрасно. Ми вже бачимо ці прекрасні кольори, пейзажі. Але починається дощик, і з
кожною хвилиною піднімається і вітер, і дійсно стає прохолодно і некомфортно, коли ти в легесенькому літньому платячку. Але Вася говорить: ні-ні-ні-ні, тут зараз має бути щось дуже класне. Швиденько готуйся, ми починаємо вже знімати. Я обертаюсь, а ззаду мене дві веселки. І просто мене настільки накривають емоції. Це було дійсно найказковіше, що ми бачили на той момент. Кожна класна фоточка, кожне класне відео. Це боль. Спочатку було напряжно ходити, а зараз я вже звикла. І ходжу тут по солі прямо. Я все одно трошки боюся. Ще як твої враження? Краще, ніж я очікував. Ми такого місця більше ніде не бачили. Це просто не може не дивувати, коли це в нашій країні. Хоча ми бували багато де, і саме такого ми більше ніде не зустрічали. Це так. Круто! Бачите, ми не шукаємо легких шляхів. Ми хочемо знайти ідеальний, гарний ракурс. І того ходимо, бродимо. Тож, отримавши таку величезну порцію позитиву, подивившись на наш графік і на кількість місць, де ми вже побували, ми подумали, що логічно було би залишити ще на день в Генічеську, відпочити без зйомок, без всього цього, сходити на пляж, покупатись. Не наше це. Кількість медуз просто була нереально величезна. Можливо, там постійно так. Я не знаю, мені неприємно в такій воді купатись. Людей це не лякало, людей дуже і дуже і дуже багато. Тож ми трішки позасмагали і вирішили ще разок з'їздити на Рожеві озера, трішечки ще насолодитись тими видами. Цей вечір перевершив той попередній день, як би це не звучало, той казковий, неймовірний, цей вечір навіть зміг його перевершити, тому що ми автівкою поїхали ще далі, від'їхали взагалі від людей, що там не було нікого, крім нас в той момент, і попали на таку довгу косу солі. Там сіль була якась не забита, а от вона була супер м'яка, просто як сніг, або навіть ще м'якше. Там просто було настільки приємно ходити, особливо в порівнянні, як вчора ми ходили по такій прям жорсткій солі, яка дуже боляче впивалась тобі в ноги, то ця просто здавалась як пушиночка, ніби ти по хмарці ходиш. В повній мірі, насолодившись рожевими озерами, ми поїхали далі. Нічого цікавого в цей день, по суті, не було. І готуємось до зйомочки прямо в машині. По дорозі заїхали на Лемурійське озеро. В затоку Сиваш виявилось, що заїзд з іншого боку, і це занадто великі оці от круги, ми вирішили туди не їхати. Зупинились на Лемурійському лікувальному озері. Да. Де? Вітряки! Я люблю вітряки! Покажи, де всі люди відпочивають. А там всі люди відпочивають, купаються, мажуться болотком. А отут, де відпочиваються фрюки. Ну як відпочивають? Ми ще працюють, бо ми, як завжди, знімаємо фото-відео біля вітряків. Це прикольніше, ніж в болоті долапатися. І поїхали далі ночувати в Херсон. Відпочивши в Херсоні, раненько ми поїхали в прекрасне місто Очаків. Очаків. Очаків, ти назавжди в моєму серці. In my heart. Тебе навіть Google безмежно любить. Щоб ви розуміли,
Мало того, що це найгірша, найгірша, найгірша дорога, яку я коли-небудь бачив в своєму житті. Це просто був жах. Ми їхали і молились, перше, тільки б це було того варте. Друге, тільки би автівка не розвалилась на частини. Тільки би не залишити колеса прямо в дорозі. Коли ми приїхали в прекрасне місто Очаків, користуючись навігатором від Google, він нас заводив в такі незрозумілі локації, коли показує, їдьте прямо, а в тебе просто обрив під ногами. А воно таке, там, прямо проїдете. Ми почали розпитувати людей і зрозуміли швидко, що і люди теж, по суті, нічим тобі допомогти не можуть. Просто емоції розривають, і не з самих приємних. От ми, по-перше, до самого Очакова єлі-єлі доїхали, просто ми думали, що ми залишимо колеса десь там, прямо по дорозі. І найгірше почалося в самому Очакові, коли ми намагались знайти місце, з якого відправляються катера. По-перше, ніякої адекватної інформації неможливо знайти. І навіть те, що ми питали людей, все одно ніхто до кінця не міг пояснити, звідки ми можемо відправитись, де ми можемо залишити машину, щоб була парковка, жодної парковки. І ми просто в шоці. Немає місця, простого, звичайного, платного місця для того, щоб залишити на автівку. Тому що ми хотіли залишитись з ночівлею на Кінбурнській косі. Зате ми знайшли прекрасну локацію для зйомки жахачиків. Можливо, ми цим і займемось. Черговий раз ми розчарувались в цих місцях, в тому, що ми робимо, чи варто це робити, чи не варто. Тим не менш, ми зібрали свої сили, знайшли місце для автівки. Перепакувались, взяли з собою наметики, все інше, і попрямували туди, куди ми дуже сильно хотіли попасти. Насправді, як тільки ми зійшли на сушу Кінбурнської коси, все зразу стало на свої місця. Ми одразу ж зрозуміли, що це місце вартувало того, тому що ти просто з обох боків бачиш море. Це для мене основне в цьому місці, це настільки прекрасно. Ми знайшли класне місце для нашого намету. Та взагалі облаштовано доволі непогано. Там платний кемпінг. Отримуєте для цього місце, де ви можете покласти свій намет, можете орендувати намет, можете замовити в них сніданок, обід, вечерю. Все дуже просто, але дуже і дуже смачно. Плюс туалет, питна вода і душ були включені у вартість перебування в кемпінгу. В машинці теж? Вроді би, да. Ну, треба буде ще зняти. В принципі, на той момент ми вже в стількох місцях знімали, і я вже стільки раз відтанцювала цю хореографію в абсолютно різних умовах, що я вже насправді звикла, і мені здається, на той момент я би і навіть в тому першому місці, де мені було дуже важко танцювати, я б змогла станцювати дуже легко. Саме по собі місце дуже гарне. Не таке, як його описують всі, типу Мальдіви і всі інші такі штуки. Тобто це перебільшення. Перебільшення. Але все ж гарне. Особливо в ті моменти, коли всі відпочиваючі, хто не залишається з ночівлею, їдуть звідти. Просто їй не подобається, як ліжаки стоять, а то вона їх тягає. От тоді воно перетворюється в щось дійсно приємно казкове. Тут вже у нас були спокійні прогулянки пляжем під захід сонця.
більш спокійна ночівля в наметі. В цьому місці ми вирішили залишитись ще додатково на один день, щоб знову ж таки відпочити, насолодитись всім, що довкола нас, насолодитись спокоєм. Вирішуючи, чи залишитись на третій день, чи їхати далі, ми все ж таки вирішили їхати далі. О, така вже черга, щоб поплисти на косу. Ну, попередньо те, що ми говорили, що ой, не знаємо, чи варто було, чи не варто всі наші страждання, так, так ми сюди доїжджали через такі дороги. Так от, зараз ми повернулись, і мені дуже трошки сумно за тим місцем. Там дійсно якась прям своя атмосфера, і прикольно. Ну, особливо прикольно зранку і ввечері, бо тоді залишаються тільки ті, хто в кемпі. Дійсно мало людей, і воно прям так атмосферно. Дуже багато зірок, їх прям так хорошо видно. Зранку теж така тишина, сонце стає класно. От. А от в день, якщо чесно, то не дуже. Вчора ми просто цілий день були в палаці, бо нам не прикольно було, що там багато людей було. І ми тільки на вечір вийшли і такі, о, кайф. Але місце все одно класне, класне, класне. Ці вечори і ці ранки я реально не забуду. І далі в нашому маршруті це була остання зупинка. Називається Сен-Джейкою. Про дорогу туди сенсу говорити немає. Десь вона погана, десь вона гірша, десь вона краще. Це неважливо. Перше враження, як, в принципі, і від всіх місць, було максимально негативне. Наша вина в тому, що ми вибрали такий сезон. Тобто це був сезон конкретно відпусток, сезон відпочинку. І через те, що кордони закриті, і всі просто розповзлись по тих пляжах, які були доступні. Просто мільйон людей, тюленів один на одному. Там немає елементарних якихось речей, які мають бути в кемпах. Настільки багато людей було на пляжі, що скільки б ми не йшли, все одно далі і далі ситуація не змінювалась. Поки всі денні відпочивальники не почали розповзатись. І от тоді це місце знову перетворилось на те, що запам'ятається нам, напевно, до кінця життя. Просто нереально атмосферне місце. Намет ми поклали на березі моря. Позаду намету височезні, так би мовити, скелі. Навколо не залишилось майже нікого. Так солодко в наметі я в своєму житті ніколи не спав. Кольори під час заходу сонця. Це просто щось нереальне. Ми не могли упустити ці моменти. І ми відзняли, не знаю, дві імпровізації в перший же вечір. І одна з цих імпровізацій мені навіть більше подобається, ніж основний проект. Люди такі, люди такі, сотням в тандемі зі своїми пісонями. Ми з третього сьому герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. На наступний ранок ми вирішили прокинутись раніше, ніж світанок, так як хотіли знайти гарне місце. Виходячи на зйомки, ми розбудили мамулечку. Не спеціально, але вона, побачивши, яка краса прямо в тому в спальнику, вийшла на вулицю і просто дивилась на світанок. А ми пішли шукати ідеальну локацію для зйомок. Це було дуже важко зробити, так як ми були не єдині, хто вирішив зарані встати до світанку, щоб його зустріти в класному місці. За всю поїздку ми все ж навчились бути трішечки більш наглими. Всім, хто заважав, ми максимально
лагідно говорили про те, що вибачте, але ви б не могли відійти там декілька метрів вправо, декілька метрів вліво, нам потрібна ця локація, ми хочемо зняти і тому подібне. Звичайно, люди не були задоволені, тому що вони хотіли теж там постояти, але, знову ж таки, хочете чогось, говоріть про це, просто. Іноді треба бути трішки наглим, в нас це не виходить, це не наша натура, але, тим не менше, тоді ми вирішили так зробити. Цілий ранок після зйомок ми купались в своє задоволення, тому що водичка була нереально чиста, нереально тепла. Це був просто і просто кайф. До певного моменту. Тому що на обід почали стягуватись люди. І цей пляж знову перетворився в щось жахливе для нас. І для того, щоб не псувати собі спогади про Санджійку, накупавшись до схочу, швиденько зібрали наметик, швиденько зібрали всі наші речі і поїхали додому. Але це було не все. Тому що ми хотіли розбавити всі ці прекрасні морські кадри ще кадрами з наших прекрасних Карпат. Тому перед нами було декілька днів відпочинку, нові планування і поїздка в Карпати. І щоб ви розуміли, це вже був зовсім інший рівень відпочинку. Тому що якщо до цього ми в кожному місці під'їжджали автівкою, залишали її, я спокійно переодягалась і ми йшли знімати. То тут ти одягаєш величезний рюкзак з усім, що тобі потрібно на день, на ніч, водою, всім-всім-всім. Костюмами всередині. І йдеш. Йдеш цілий день. Йдеш вгору. І потім в якийсь момент знаходиш гарне місце. І робиш вигляд, ніби ти перед цим не йшов цілий день вгору з величезним рюкзаком. А просто швиденько фарбуєшся, одягаєшся, робиш зачіску і танцюєш, ніби тебе сюди привіз якийсь джип. Дякуємо Ірі, яка погодилась на таку навіжену ідею і поїхала з нами. Дякую. В цей день, наскільки би він не був важким, вечір і захід сонця на вершині поряд з горою Шпиці, це було, чесно кажучи, найвищий рівень, нереальніше місце і найнереальніший захід в моєму особисто житті. Абсолютно погоджуюсь. Було прохолодно, вітряно, але все ж я Соню сказав, все, я беру камеру, ми біжимо знімати імпровізацію на заході сонця, тому що пропустити такий момент просто не можна. І незважаючи на вітер, на холод, на всі ці незручності, на втому, що ми цілий день йшли цим маршрутом нелегким, все ж таки відзняли це все. І зустріли всі втрьох просто нереальний захід сонця. Емоції переповнювали, дівчата ревіли направо і наліво. Але це було дуже приємно, це було дуже круто, ми переночували в нереально крутому місці, яке ми випадково знайшли і вирішили там залишитись, прямо на верхівці. І попереду був другий день, який був ще важчий, ніж перший. Буду з тобою. Небо так і не прийняло теорії буття, як я бачу. Ціле життя, бо ціле життя, віднайти життя. Дистанція була більшою. Ми багато чого не очікували, багато чого не розуміли. Плюс, крім того, що потрібно було йти, нам потрібно було ще й знімати.
І оце от комбінування цього всього, це було на піку наших можливостей, от реально на піку. Але тим не менше, ми все відзняли, ми все це зробили. Я запустив дрон і вже попрощався з ним. Тому що був момент, коли я казав Соні, що ну все, дрон ми більше не побачимо. А ми були під шпицями, я підняв вгору, і там був дуже сильний вітер. Я цього не врахував, його зловило і занесло за гору, втратився сигнал, і от, тим не менше, на щастя, якимось чином мої молитви почув Бог дрона, і повернув його додому. Він приземлився мені в руку, і я видихнув, але мене ще рвало ще пів дороги, ще такий адреналін мене тримав прям дуже довго. Все склалось позитивно, ми доповзли до автівки. Я не знаю, як Іра поверталась назад, тому що ми були настільки виснажені, просто нереально. А їй треба було ще бути за кермом, а дорога там чотенька. На такій піковій нотці нашого виснаження закінчились зйомки. А тепер, якщо ти додивився до кінця це відео і не бачив основний наш проект, заради чого ми це все знімали, то обов'язково переходь і дивись, тому що ми самі до сих пір не віримо, що в нас це вийшло, ми супер задоволені результатом і хочемо ще. Я надіюсь, вам сподобалось те, що ми наговорили, те, що ми вам показали. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. Ми нереально вдячні за вашу увагу, за вашу підтримку, за коментар під цим відео, за дінділіньку ось там, за підписочку ось там. Вам дуже і дуже багато всього треба зробити. Я це прекрасно розумію. Ми через це все проходили. Нічого страшного, ви з цим впораєтесь. Ми віримо у вас. І дякую, що ви вірите у нас. З вами були Safri FM. Всього найкращого. До зустрічі!